Алло, слухаємо вас. Як вас звати? Так, ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Алло? Хочу задати запитання. Так, задавайте. Але представтеся, як вас звати, щоб ми знали, як до вас звертатись. Доброго вечора, прошу. Денис, я ж хочу запитати, чому пан Руслан не хоче відповісти на запитання про СМС про стрілку. З яких коштів вони все-таки фінансуєте? Дякую за запитання, але маю право не відповідати. Йдемо далі зараз. Про московський патріархат по вулиці Чорновола. От я запитав.